І докладніше про оперативну ситуацію на фронті ми поговоримо далі з Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ. Він з нами на прямому зв'язку. Я вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава, добрий ранок! У вечірньому зверненні президент Зеленський розповів, що найжорстокіші бої зараз ідуть на Донеччині, хоча атак, за його словами, трохи поменшало через погіршення погоди. Розкажіть, будь ласка, які точки зараз найпроблемніші і наскільки сильно справді погода може впливати на інтенсивність бойових дій там? Ну, Донбас, український Донбас залишається епіцентром російсько-української війни. Бахмутський, Авдіївський напрямок залишається головними напрямками удару ворога. Там він постійно проводить штурмові дії. І не дивлячись на те, що дещо інтенсивність зменшилася, як правильно сказав Верховний Головнокомандувач, проте по декілька десятків штурмів щодоби на Східному фронті відбувається. І ворог застосовує танки, артилерії, всі види ствольної артилерії, реактивні системи залпового вогню, міномети і авіацію. Там завдяки неймовірним зусиллям наших захисників вдається не дозволити ворогу прорвати. Тобто головна його мета – прорвати нашу оборону, вийти на оперативний простір і намагатися захопити Донецьку, Луганську область. І справді погодні умови – це суттєвий фактор в будь-якому військовому конфлікті. І головним, який на цей момент є стан ґрунту, адже по вологому, вязкому ґрунту не може проходити спочатку колісна техніка, автомобілі, бронетранспортери, і згодом навіть гусенична техніка типу бойових машин піхоти або танків. На даний момент у ворога ще є можливість проводити ці атаки, а найближчий розвиток погодних умов покаже, наскільки зміниться характер бойових дій. Кожна сторона використовує погодні умови для свого покращення становища. Тому ми, звичайно, будемо використовувати всі фактори, в тому числі поповнення резервів, зброї, ну і погодний фактор, само собою. Ми вже готуємося до настання холодів. Наші бійці розповідають, що місця боїв, приміром, там у тому ж таки Бахмуті, у Павлівці, буквально всипані трупами росіян, які ніхто не забирає. Ось ця російська тактика – завалити ворога тілами. Наскільки вона ефективна? Ну, раз вони четвертий місяць не можуть взяти українське місто Бахмут, не найбільше, напевно, це не є великим показником ефективності. І, на щастя для нас, вони вчилися погано, вчилися тільки по радянським підручникам, на відміну від наших командирів, які неодноразово навчалися разом з партнерами з країн НАТО на багатьох навчаннях, були в багатьох місіях, і в тому числі країн НАТО, були на багатьох тренінгах. Декілька місій діяло у нас, такі як Orbital британська, Unifier канадійська, UMTGU американська. Тому зараз це дуже чітко спостерігається на полі бою. Плюс наші всі командири, більшість їх середньої ланки, пройшли зону АТО-ОС, мають бойовий досвід. Тому їхня тактика кардинально відрізняється від російської, які просто банально, як писали підручники ще 20 століття, лава за лавою йдуть на НАТО, вибудовуються в колони, ну і артилерійський вогонь ведуть з радянської, як правило, зброї, і просто по конкретним площадям, на відміну від нас, як ми використовуємо точкові удари, дуже максимально новітні засоби спостереження, як було в цієї доби в Сиротиному Луганській області, коли ми накрили ворожу колону техніки високоточно, знищивши її фактично всю. Тобто ми можемо казати так, що в цьому випадку у війні якості і кількості перемагає якість? Так, кожен наш бій великий, кожна велика наша операція показала, що не маючи переваги в особовому складі і кількісно переваги в особовому складі і техніки, ми домагалися або переваги, або перемоги завдяки якості дій. В першу чергу підготовленості нашого командного складу і неймовірної мотивованості і мужності особового складу солдатів і сержантів. Ці дві складових дозволяли, ну, а також філігранне використання всіх наявних тактичних засобів, як західних, так і тих, що були у нас на озброєнні радянських, дозволяло нам в більшості випадків досягати переваги і перемоги.
І все ж таки, щодо кількості, як можна оцінити зараз сили противника на східному напрямку? Наскільки суттєвим було поповнення новомобілізованими? Чи перекинули росіяни на Донбас сили, виведені з Херсонщини? Ну, щоб перевести з Херсонщини масово багато людей і техніки, потрібно досить тривалий період, тому що і ми, як з вами говорили, погодні умови змінюються, і це потребує відповідних логістичних рішень, і плюс під нашим наглядом і вогнем. Ми не збираємося такі речі просто пропускати, не впливаючи на них, тому це цих масового перекидання ще поки що не помічено. І відтак мобілізовані, вони не те, що суттєво змінили, вони просто, враховуючи динаміку втрат, яка просто шалена ворога на цьому напрямку, вони більше просто заповнюють ті прогалини, які з'являються в підрозділах після масового знищення їхнього особового складу на полі бою. А от раніше ще була інформація, що росіяни перекидали на Донбас ракети С-300 з Білорусі. Чи відчувається на фронті посилення ворога зброєю сам? Ну, воно тут також процес десь схожий. Воно не те, що посилення, вони поповнюють свої запаси, тому що вони також, крім особового складу, масово ми знищуємо зброю, як я казав, от накриваємо артилерійським вогнем, в першу чергу високоточною зброєю, яка у нас зараз є, їхні склади з озброєнням, скупчення особового складу і техніки, штаби. І відтак, а ті ж С-300, вони використовують, на жаль, як правильно говорили в попередньому сюжеті, щоб по мирним містам Донбаса, по цивільній інфраструктурі наносити удари, але ми полюємо за ними і за найменшої нагоди намагаємося знищити. А щодо якості ворожого поповнення, чи можна оцінити, який відсоток новоприбулих оцих має справжні бойові навички, чи багато їх? Ну, фактично ніхто не має, тому що це масова мобілізація, якої не було в Росії з часів Другої світової війни. Вони беруть всіх, ну, це добре ще, якщо повезе, і людина просто строкову, їм мається на увазі, строкову службу проходила і має якусь військово-облікову спеціальність. Хоча, знову ж таки, якщо це багато років пройшло, і вона не проходила якісь збори, ну, максимум добре, що вона пам'ятає, як автомат скласти, розкласти і зарядити. Тому більшість з них не є високоякісним мобілізаційним ресурсом. Морально-психологічний стан у них низький, мотивація так само. Тобто воювати вони не вміють і не дуже хочуть. Тому, як правило, і демаскують свої позиції, що викликає роздратування російських офіцерів. Несуть великі втрати, що ми вже також з вами говорили, що а ці втрати ще більше демотивують тих, хто залишився. Тому це абсолютно не є фактором підсилення російських збройних сил. Президент ще казав у зверненні, що наша армія хоче повільно, але таки просувається на Луганщині. Чи є успіхи, про які вже можна повідомити там, на цьому напрямку? Так, після успішних харківських і лиманських операцій, які готувалися доволі тривалий час і пройшли фактично блискавично, несподівано для ворога, і змусили його в більшості випадків панічно тікати, залишаючи техніку і трофейну техніку на Луганщина. Вона там все-таки довший час була так звана, створена так звана ЛНР, як плацдарм для захоплення наших земель. Готувалися відповідні підрозділи, в тому числі один з корпусів міліції, так званий ЛНР. І відтак деякі позиції були обладнані, тому там ми діємо більш так продумано, щоб не втрачати особовий склад, в першу чергу масово. І тому готуємо контрнаступальні дії, проводимо суттєве враження вогневими засобами. І тільки після того, коли переконуємося, що є можливість на успіх, атакуємо, як це було останній раз в Макіївці. Вже 12 населених пунктів таким чином звільнені. І ми постійно тримаємо під вогнем турбуючим ворога, не даємо йому розслабитися. І
готуємо і подальше звільнення наших земель. Тільки підготовлено для цього буде ґрунт. Ми обов'язково це робимо. А що зараз на Харківщині? Ми знаємо, що невелика частина області на межі з Луганщиною досі окупована. Яка ситуація там і які перспективи там? Там зовсім невеликий відсоток, якщо я не помиляюсь, біля півтора відсотку. Це, я думаю, питання тільки незначного часу і вигідного тактичного положення наших військ, щоб це вирішити питання. Ворог там в атакуючих дій великих не проводить. Він там, як і по всій лінії Східного фронту, там, де він не може вести, не має сил вести атакувальні дії, він просто вражає артилерію і ракетами. Не виключенням є і Харківщина, де він сам Харків намагається ракетними ударами накривати, а то ще ближче населені пункти, села просто криє вогнем артилерії за змоги та реактивних систем залпового вогню. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час. Нагадую, це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ.